Смотрите, сиденье не закреплено вообще. Гуляет. Це лише одне з багатьох порушень, що виявили під час перевірки автоперевізників. В одних автобусах поламані сидіння, в інших – молоточки для розбиття скла знаходяться у водія, а не в салоні, в третіх – відсутні документи, що підтверджують приналежність транспортного засобу автопідприємству. Без них, каже, в департаменті транспорту міськради, водій взагалі не може виїжджати на маршрут. Транспортне средство оформлено на частне лице. Частне лице не має договірних отношений с департаментом транспорта. Соответственно, это транспортное средство не может использовать себя обслуживанием пассажиров. Для этого должен быть временный регистрационный талон на автотранспортное предприятие, с которым заключен договор на обслуживание транспорта. Представник АТП, в свою чергу, переконує, всі документи в нормі. Це звичайний людський фактор. Водій просто забув необхідний талон на підприємстві. Это новый автобус, который куплен и покрашен в цвет RAL-1033, зарегистрирован и получен временный талон. Это просто какая-то... Где-то забыли, где-то выпало. В салоні іншого автобуса інспектори виявили на 4 місця більше, ніж вказано в реєстраційному талоні. Говорять, за таке порушення, виявлене вперше, водія штрафують від 510 до 850 гривень. Якщо ж спіймають вдруге, водійське посвідчення заберуть мінімум на рік. В іншому транспортному засобі не виявилось аптечки. Є стул, наша аптечка, медицинська автомобільна 2, згодом якої повинні бути розсередства для оказання до медицинської допомоги. Я вас зрозумів. Є якісь медицинські препарати, які водитель, в принципі, не має права давати пасажиру. Є жгут медицинський, ну, звісно, найважливіше для будь-якого людини ізделя. Перевірки технічного та санітарного стану автопарку розпочали з автобусів, що мають кінцеву зупинку на площі Успенській. Це 7 міських маршрутів, серед них і 115-й. Пасажири кажуть, машини тут працюють різні. Є хороші, є плохі, є справні, є поломані, є хороші сидіння, є порізані, різні, бувають різні. Я постійно користуюсь маршрутом 115, і цей маршрут мене устраює. Я не зустрічав поломаних, я не зустрічав грязних, я не зустрічав вовремя не від'їжджаєш і не приїжджаєш. Тому цей маршрут. За остальні я не можу нічого сказати. Поки добре, поки все устраює. Скільки я їжу, 136-я, яка їде на лежиться негада. Наша, добре, нормально. Я довольна. Вадим працює водієм понад 2 роки. Каже, часто якісь недоліки в салоні транспортного засобу кермувальник може просто не догледіти. Безусловно, коли щось відбувається, сообщается руководству, руководство дает добро на ремонт, устранение неисправности. И, естественно, это в ближайшее, скажем так, время, кратчайшие сроки устраняется. То есть, ну, все зависит от пассажиров, как пассажиры. У нас, к сожалению, не всегда бывают доброжелательные пассажиры и портят. Автобуси перевіряють за кількома десятками критеріїв. Коли інспектори знаходять порушення, складають акт, роблять фотофіксацію та надсилають претензії до АТП з вимогою усунути недоліки. Критерії – це санітарний стан та технічний стан транспортних засобів. Тобто це сидіння, це наявність та можливість кожним пасажирам відкрити або закрити люк та фіртки, цілісність лобового скла, резини і таке інше. Критеріїв близько 22. В департаменті транспорту міськради говорять, це вже третя хвиля перевірок автоперевізників. За 2 тижні планують перевірити усі 122 маршрути у Дніпрі. Олександра Філь, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий».